Київський ранок триває. У нас сьогодні особливі гості. Вчора в театрі Івана Франка відбулася нагородження церемонії премії Global Teacher Prize. І ми раді вітати у нас вчителя року цього року Олександр Жук із Запоріжжя, вчителя інформатики, а також організатора, голову премії громадської спілки «Освіторія» Зою Литвин. Доброго ранку. Доброго ранку, я вам відразу даю мікрофон, щоб все було у нас правильно і логічно. Да, вітаємо, долучаємося до привітання. От вчора вас вже нагородили, вже сьогодні у нас в студії. Як воно з цією нагородою? Ну, ви знаєте, вона важка. І розуміється, що ноша така нести її взагалі в нашому суспільстві – це важливо. І не тільки у нашому місті, нашій області, а взагалі в нашій державі. І це… Для мене дуже важливий такий крок у житті, і я вважаю, що на даний час, якщо я вчора ще якби гадав і не розумів, що це, то сьогодні я розумію і буду нести, що вчителі наші, вони є важливими, і доводити це своїм прикладом і прикладом тих педагогів, яких я знаю, і ті, які залишаються також ось у школах, і їх про них розповідати. Це реально дуже почесна премія. Олександре, банальне запитання. Що ви зробили, щоб стати вчителем року? Я просто працював. Працював зі своїми дітками, працював з колегами, працював з батьками. І ось в результаті ми бачимо цей Оскар у руках. І, ну, якби, і велика подяка взагалі «Освіторії», тому що це їхня робота. Вони проробили величезну роботу. Вони перевірили дуже багато. Їм дуже важко було визначити. Скажіть нам докладніше, скільки було в цьому році заявок на участь? Як проходило голосування? Як визначається вчитель року? Знаєте, може взагалі кілька слів про премію, чому вона важлива? Тому що зараз у нас відбувається безліч реформ, нова українська школа, купа ініціатив. І дуже багато вимог ставиться до вчителя, дуже багато від них очікувань. Але… Я от скільки працюю в освіті, ми з командою помітили, що будь-яка реформа, вона може бути класною на папері, вона може бути гарно складена, але вона спрацює тільки тоді, коли вчителі в неї вірять, коли вчителі мають натхнення. І коли з'явилося дослідження, ми його проводили, що 82% українських вчителів вважають себе недооціненими з боку суспільства, ми вирішили, що це треба виправляти і показувати суспільству таких от вчителів, як Олександр, як наш переможець минулого року Пауль Пшенічка, який в парламенті виступав 4 дні тому. Це був перший кейс виступу вчителя в парламенті, взагалі другий кейс в історії, коли спікер зовні прийшов в парламент. В минулому році і в цьому році як збільшилась динаміка бажаючих отримати? Втричі нам було дуже складно перевіряти анкети і дуже складно обирати команді журі. От розкажіть, до речі, про критерії. Як ви відбирали і, зрештою, як стати переможцем? Це дуже складна процедура. В нас для того, щоб податися на премію, вчитель мав заповнити анкету. Ну, от Олександр підкаже, взагалі вона десь не менше 3 годин заповнюється. А хтось з вчителів заповнював і по місяцю її, тому що ми бачили. Скільки Олександр заповнював? Ну, взагалі, я заповнював її 3 дні. Я заповнював її під останні, якби, терміни. Тому що, якби, відкладав, ну, і… До останнього не хотів і не вірив. Сумнівалися. Так, але саме там діти, вони підштовхнули, нагадали, та ви пам'ятаєте, і також різні мої колеги. Ну, ти ж знаєш, там є. Ну, я кажу, ну, знаю. Так, ти пишеш? Кажу, то, ну… Ну, мабуть, довга анкета була створена саме для найбільш сумлінних, да, таких викладачів, які зможуть, які все, я ось таки знайду свій час, да, і все це заповню. Окей, да, анкета, потім іде… Так, до речі, багато вчителів, вони не заповнювали анкету спочатку самі, а їх номінували діти. Ми потім продзвонювали вчителів для того, щоб вони подавалися. Ну і такі смішні коментарі були від дітей там. Я номіную його, тому що в нього прекрасне волосся, він найдобріший вчитель в школі. Ну, якось так. Далі всі ті вчителі, які подалися, цього року саме таких фіналізованих анкет було 1915. Їх перевіряли 3 незалежні центри в 3 містах України – Київ, Одеса і Львів. Тобто кожну анкету перевірило 4-3 незнайомих між собою людини і оцінило. Далі за цими балами в нас вималювалися топ-50. Вже топ-50 оцінювали освітні експерти, і кожну анкету перевірило не менш як 30 людей.
І далі вже з цих топ-50 з'явилися топ-10. А з топ-10 вже працювало журі, ми з усіма знайомилися face-to-face, так би мовити, мучили, як могли, давали їм незнайомі класи, незнайомі теми. Що у вас, Саша, було? Здається, про благодійність, правда? Так, у мене була формула правильної благодійності, і ми працювали в групі. Але підготувати до уроку і взагалі провести – це було новим. Тому що за такий короткий час це зробити, ну, це можливо. Педагог може перелаштуватися і взагалі все зробити, і зробити на дуже гарному рівні. Ну, а ми, відповідно, як журі, могли побачити також, наскільки вчитель може бути гнучким, адаптивним, стресостійким. А найголовніше, чи це вчитель, який все ж таки над дітьми, чи він разом з дітьми, він любить дітей, і він також може бути у ролі друга. Олександр, крім ось цієї премії в твоїх руках, ти ще в Дубаї поїдеш, правильно? І там, мабуть, доведеться щось також представляти. Що доведеться робити там? Україну представляти. Презентувати нашу державу на міжнародній. Це такі вже більше, як з'їзд переможців, так? Насправді, це величезний освітянський форум. От минулого року, коли ми на нього їздили, там був Ніколя Саркозі або Ел Гор. Тоні Блер, які говорили про пріоритетність освіти. І, звичайно ж, найкращі вчителі з усієї планети. Це надзвичайно, насправді. Ну і якісь, можливо, у тебе є такі, знаєш, внутрішні побажання наступним, для тих, хто хоче, да, учасникам взяти участь в наступному вже конкурсі, наступному році. Які побажання? Що треба, можливо, врахувати, що ось ти вже зрозумів, що ти, можливо, там надолужив трішки пізніше? Якісь побажання? По-перше, напевно, вірити в себе, в свої сили. Те, що можна реалізувати себе і показати якомога ширше. І розказати про себе, не соромлячись того, взагалі те, що ми робимо в класі, потрібно виносити і показувати. Тому що це цікаво батькам і також іншим школам, іншим педагогам. Цей досвід тим, яким потрібно ділитися. Це найважливіше. Ну, а від Зої побажання майбутнім учасникам. Де можна рекомендувати учням їхніх улюблених вчителів, щоб на наступну премію вони також брали участь? На сайті Global Teacher Prize Ukraine подавайте ваших вчителів, чи це учні, чи батьки, чи колеги. Ми дуже хочемо розповідати суспільству історії класних вчителів, на яких хочеться рівнятися, про яких варто знати. Дуже дякуємо вам за цей вранішній візит. Одразу, так би мовити, після вчорашньої церемонії нагородження до нас у Київський ранок. У нас був вчитель року Global Teachers Prize Олександр Жук і організатор Зоя Литвин.